Отже, друзі, знайшов я тіньок, доїхав я до заправки. І які в мене перші підсумки? Ну, по-перше, окуляри. Це ми візьмемо з собою. Оце. Але в них, тільки якщо ти їдеш десь хоча б 50 км в час за вашими стандартами, то ще, ну, вони нормально тут продуваються, якось вони так зроблені нормально. Але якщо повільніше, то можна просто зжаритися. По-друге, я дуже довольний, що я взяв шолома. Бачите, якого, да? Модулярний. І кросовий. Тобто цей шолом, він єдиний в такому роді, тільки Скорпіон його робить, і його робить Шуберт. Шуберт – німецька фірма. Ну, це як Феррарі шоломів. Там шолом 800 доларів кожний, саме дешевий. Цей, здається, 260. І отак відкрив, треба попити, треба щось зробити. Дуже-дуже зручно. Це просто, я дуже довольний цим шоломом. Далі, давайте подивимося, що було байка з того, що він впав. Бо мені казали, що треба обов'язково ці кофри, да, і дуги, і всі ці діла. Він впав сюди, бачите, да? Тут спеціально зроблено, тут не тільки нейлон, який, ну, від погоди захищає, дуже плотний, да? Зверху Giant Loop. Тут зробив ще кордура нейлон, так званий, який спеціально він проти удару, проти всього. Тобто йому нічого нема з цього. Тільки, ну, те, що брудний, то все нормально. Бо ви бачите, що пиль і бруд – це нормально для Аризони. Це взагалі вважається круто. Ось подивіться на мою чоботу. Бачите? Що далі? Тут, як і очікувалось, ця штучка на себе взяла найбільші проблеми. Пластмаска погнулася. Ось вона, бачите, як вона гнеться. Вона нічого не тримає. І ручка трошки, якщо зазирнути, трошки тут кінчик її постраждав, десь він там виліз якось. А, тут внутрі набилася, була щебень. Тобто ця ручка, як я і казав, будемо ставити коротку, вони вже придбані. Десь такої длини буде, їм тоді ніколи нічого не буде, і руль на себе все бере. Ну і ця пластмаска, їй навіть не шкода, бо вона заводська, вона дешева, вона не дуже, бачите, яка вона, да, гуляє і все таке інше. Якщо вона навіть поламається, то потім можна поставити автомат. Це інше, подивіться. Тут тільки все є подряпане. Ну, нічого страшного. На то цей мотоцикл, який повинен по грязюці їздити. Все інше, бачите, абсолютно нічого. Ця ножка складається, вона на себе прийняла удар. Ця ножка заднього тормозу. Вона не складається, вона прийняла на себе деякий удар, ну нічого з нею страшного не сталося. І пасажирська теж щось там на себе прийняла. Ну, а взагалі, я задоволений. І центральний стенд. Ось його подряпався у цих. Ну, слухайте, ну це не спортивний супербайк, який там, я дивився, щоб жодної подряпини не було. Я і сподівався на те, що цей байк буде подряпано. Бо він є dirt bike, тобто для багнюки, для грязі, до всього цього. Але я для себе зрозумів, що дуже треба, ну, ваш чоловік спить, то він все проспить, що я можу зробити. Потім подивіться в цьому записі. Треба стерегтися м'яких дорог. Дуже треба дивитися, де гравій, де пісок. Ну, пісок це взагалі, це кошмар будь-якого мотоцикліста. По піску проїхати це дуже фізично виснажливо і дуже важко. І потім піднімати цей байк і всі ці діла дуже важко. І сьогодні я вивчив, що таке ця крупна галька річкова. Це теж не дуже добре. І я впевнений, що на асфальті я ще цей байк підніму, але в нього зараз не повна вага. Але знову, коли його піднімати, то з нього треба все знімати, я думаю, що воно буде досить важке. І, як правило, кофри з байків теж знімають, коли його піднімають, бо, ну, щоб зменшити вагу. От. Ну і взагалі я задоволений, як він тримає падіння. Тобто було нормально, я вважаю. Він ще буде падати і не раз. Під час подорожі це однозначно, я навіть в цьому не сумніваюся. Ну, для цього я його брав. А брав я його ніхто на разу навіть не роняв. Тобто взяв я його в ідеальному стану. Так, ну і тепер нам треба заправлятися. Скільки стоїть бензин, показую.
і дизель, і бензин. Так, і ми будемо заливати плюс, який є 89, ну по-вашому це 91. І чи 91 залити? Яка різниця там? 2 літри, той бак нещасний. Так, залімо 91, а взагалі, от, ну, звичайний бензин, досить високоякісний, галон коштує 2,53. Тобто рахуйте, галон це 3 літра 750 мл, майже 4 літри, коштує $2.54. Єдине, що не зручно в цьому байку, це там, де розташований бак. Бак розташований тут. Щоб до нього добратися, треба цю штуку відчіпляти. Нічого не поробиш. Такі незручності. Вимушений вже з ним. Ну, взагалі я задоволений. Нога моя мене більше так, вона не заважає, бо я навіть не міг нічого зробити для цього. І отак от треба підіймати якось. Ну, трошки незручно, але. Трошки незручно, але можна. Так, але мені треба якось або телефону тут кріпити. Де тут камера? Камера тут. Так, щось тут бензин порозливався, мабуть, я до кінця його там не вставив, тут є якийсь, ну, треба, щоб трошки висохло, так. Тобто, такі от справи у нас, ось от, дивіться, порозливався в мене бензин, тому що я ще не звик користуватися. Будьте обережні. Так, господи, нормально я обережний.
конгресу ще 2 місяці. А жити ж треба. Так. Тепер ми цю штуку будемо якось щепляти назад. Це єдине, що незручно. Кофри було б зручніше заправлятися, все таке, але кофри, по-перше, і стирчать по бокам набагато сильніше. О! І все. Зараз цей бензин висохне, бо температура на дитяча, десь 35 градусів, я думаю. Це отак в Мексиці ходять, бачите, який він хизав. Бачите, хлопчик як вдягнути. Can I show you a boy? I streaming it online for Europe, how he dressed and everything. Yeah? Yeah. Дивіться, це хлопчик мексиканський, дивіться, який в нього. Hey, what's your name? Angel Juarez. What is it? Angel Juarez. Oh, nice. Show your boots. Let me see your boots. Oh, nice. You riding horses? You know how to ride horse? That's very cool. Бачите, які в нього ковбойські з шпорами, самими справжніми. Nice. And pants. And oh, you got watch too. What time is it? Yeah, yeah. Nice. Який скромненький і стісняється, да? Ось їхній трейлер, бачите, з лошадьми. І ось їхній трак, пікап-трак. Ось ну, там, люди на Кадилаки їздять, теж мексиканці. Будь ласка, країна рівних можливостей. І ніхто тут тобі не скаже, а яка в тебе національність. Ніхто цим дикунством більш не займається. А це поліція. Дивіться, шериф департамент, на яких машинах їздить. Так, я не знаю, чи можна їх знімати, я зараз питаю. Excuse me, sir. Yes. Can I show your vehicle for viewers in Europe? Because they ride in Prius. They ride in Ukraine, they ride in Prius. Okay. Right. Ось от дивіться, на яких траках їздять шериф департмент Марікопа Каунті. Це Грасо де Америку. Міграції, комп'ютери, всі діла. Назад можна кинути все, що завгодно. Оце називається техніка, а не пріусики, які там понадавали. А воно ще один на білому під'їхав. І це вони перевіряють, мабуть, якусь тут машину, чи хтось чи не порушує, чи що. А ось ці мексиканці, що я хлопчика знімав, бачите, оце причеп, де 2 лошаді там не стоїть, 2 коня, а може 3 навіть. І отаким же саме траком воно все тягається. А воно ще є, хлопці. Тут дуже близько до кордону, тому тут дуже багато мексиканців. А це у нас телебачення, 5-й канал. Бачите? А це мій байк. А це Cadillac. Теж мексиканці їздять. Ось так. Hey, buddy. I streaming for viewers in Europe. Can I show you short and your head? Yeah, I streaming on Facebook for Europe. Can I show you that short, like how you dress and everything? No? Okay. Застіснявся мексиканець, не хоче, щоб я його знімав. Я хотів показати, який там візерунки і всі ці діла на... Ну, він навіть по-англійськи не розмовляє. Він дитину покликав, щоб його син йому з англійського перевів. Розумієте, воно ще один ковбой. Тут вже на одну коняку причеп. І теж трак.
Тобто по-іншому, ну, тут трак постійно треба, якщо ти в тебе хазяйство, в тебе коні, в тебе щось там додому привезти, відвезти. От подивіться, ми приїхали на заправку. Дивіться, скільки траків. Один, другий, третій, четвертий, купа траків. Ну, в Штатах, ну, там стоять джип і трак. Тобто маленькі машинки, ну, люди практично використовують, хто, у кого офісна робота, да, там жінці, щоб на роботу приїхати, уїхати, щоб поменше бензину трошки брали. Та й все. От такі справи. Ну добре, поїду я. Поїду я додому ставити та душ прийняти, бо весь спекотно, весь мокрий. Так, ну я тепер уявляю, наскільки це буде важко. Цю подорож, якщо один, то це, коротше, треба в спортзал іти і займатися. Серйозно. Зміняти байк на Cadillac? Ні. Cadillac перевозить твоє тіло, байк перевозить твою душу. Ну все, друзі, добре. Дякую вам за те, що дивилися. І будемо з вами до наступних зустрічей. Воно ще два траки заїжджають. Одні траки тільки їздять. Ну все, дякую.